Якщо ви не знаєте, як самостійно приготувати антивікову сиворотку, яка дійсно буде працювати на омолодження, тоді ви дивитесь правильне відео. Адже зараз я вам покажу покроковий процес виготовлення активної сироватки для обличчя з додаванням блакитного ретинолу, екстракту центели, а також гіалуронової кислоти. З вами Олена і канал «Косметична кухня Б'юр», на якому я ділюся унікальними рецептами приготування натуральної косметики своїми руками. Якщо ви новачок в кремоваренні і не вмієте самостійно складати рецепти, тоді підписуйтесь на канал і обов'язково ставте лайки. А я тим часом починаю приготування. Для виготовлення сиворотки для обличчя мені потрібно ось такий набір компонентів – стакани, ложки та точні ваги. Купити інгредієнти для виготовлення ви можете в магазині «Б'юр» з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Ви повинні знати, що сироватки готувати дуже просто, адже ми нічого не гріємо, не емульгуємо і рецепт частіше всього складається з однієї фази. Для початку я беру маленький простерилізований стаканчик і додаю до нього 4% концентрованого гліцеринового екстракту серії Cosme Fitamis Centella. Центела відновлює шкіру, покращує її тонус та бореться з проявами старіння. І сюди ж я додаю 0,2% високомолекулярної гіалуронової кислоти, яка чудово зволожує шкіру. Гарненько її розмішую і хочу нагадати, що попереднє додавання гіалуронки в гліцерин пришвидшує її подальше розчинення у воді. Далі я беру стакан, де в мене відміряна необхідна кількість дистильованої води температури приблизно 35 градусів Цельсія. І в ній я розчиняю 3% тригалози, яка зберігає вологу в шкірі. Розмішую її у воді, після чого додаю 2% чудового зволожуючого компоненту акваксил, а також 3% морського полінуклеотиду ДНА гель, який підтримує пружність шкіри, розгладжує дерму та повертає шкірі молодість. Після чого в цей же стакан я додаю 3% компоненту ланаблю, який називають голубим ретинолом. Виробляється ланаблю зі спеціальної водорості, яка багата вітамінами, амінокислотами та ліпідами, які розгладжують зморшки, стимулюють стовбурові клітини шкіри і запускають процес її відновлення. Цей компонент містить високу кількість протеїнів та мінералів у своєму складі, що йому важко знайти аналоги. Після чого я додаю консервант Auxil K712 1,5%, який чудово підходить для будь-яких водних формул з pH нижче, ніж 5,5. Гарно все це розмішую і останній етап я додаю 1% гелоутворювачу пребіолін. І, звичайно ж, не забуваємо додати раніше підготовлений гліцериновий екстракт та гіалуронову кислоту. Далі я беру ось таку магнітну мішалку, додаю в стаканчик магніт та вмикаю. І залишаю стакан на магнітній мішалці до створення стабільного гелю. Якщо у вас немає магнітної мішалки, тоді, будь ласка, ви можете розмішувати за допомогою звичайного міні-міксеру. Після створення однорідного гелю мені, звичайно, потрібно перевірити рівень кислотності готового засобу. І як ви бачите, дана сироватка зараз має pH приблизно 6,65. І тепер моя задача відкоригувати цю кислотність до рівня приблизно 5,3-5,5. І коригувати я буду за допомогою 40% розчину молочної кислоти. І пам'ятайте, що консервант Auxil К712 не ефективний як консервант при рівні pH вищий за 5,5. В результаті, після повного коригування рівня кислотності, в мене вийшла ось така чудова, в'язка, прозора сироватка. І в кінці хотіла додати, що гелоутворювач в даній рецептурі ви можете замінювати на той, який у вас є в наявності. Але я обожнюю пребіолін за прозорі гелі, які він створює, а також за шовкове відчуття при використанні сироваток на ньому. А на цьому я закінчую виготовлення і дуже чекаю на зворотній зв'язок від вас, який буде найкращою винагородою за цей чудовий рецепт, яким я з вами поділилася. І до зустрічі в нових відеоуроках.